Моє вітання, ви дивитеся ТІВІ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Готуй сани влітку, як ніколи актуальний вислів. Саме зараз в Сумах заговорили про підготовку до опалювального сезону. Щоправда, радник мера Іван Рибін гостро розкритикував роботу міського департаменту інфраструктури та кількох ЖЕКів, назвавши її халтурою. Він вимагає втручання правоохоронних органів та термінової реакції міської влади. Міський голова на апараті відсутній, але його доручення розглядати питання підготовки обласного центру до зими в першу чергу виконується. Очільник департаменту інфраструктури звітує, теплопункти, бойлери та покрівлі ремонтуються. Трубопроводи гарячого та холодного водопостачання, а також системи опалення замінюються. Відсоток виконання робіт – від 25 до 80%. Роботи проходять згідно з графіком. По всім службовичам підприємствам. Так, зауваження є до наших обслуговуючих організацій? Ми їх всіх вирішуємо у робочому порядку на нарадах комісії, а також на нарадах заступника міського голови. Незадоволений звітом очільника департаменту інфраструктури помічник міського голови і член комісії з перевірки капітальних та поточних ремонтів Іван Рибін. Зазначає, якість ремонтів, що виконали ЖЕКи, Технобудсервіс та Форекс Плюс, незадовільна. Як приклад, будинок на вулиці Металургів 13А, де, зазначає, трубу гарячого водопостачання замінили без складання дефектного акту на нову, меншого діаметру, що є порушенням. Я звертаюсь до правоохоронних органів. Не ждіть тих 80 тисяч убитків, яких ви можете возбуждати уголовне діло. Халтуру зробив, нарушив всі нормативні документи, гроші загнав не туди, куди треба, або загнав непонятно куди, відповідати перед законом. Поэтому я обращаюсь к вам, Владимир Владимирович, как руководитель города, как первому заступнику мэра, в конце концов поставить конец перед этой халтурой, которую выполняет департамент и которую нам все тут навязывают. Перший заступник мера просить представника ЖЕКу прокоментувати ситуацію із заміною труби. Було проведення ремонтних робіт, було дуже багато скарг щодо слабкого посіду гарячої води. На даний час немає ні жодної скарги за проведення ремонту. Завтра буде. А коментар все-таки за зменшення діаметру? Роботи проводилися, Іван Васильович наполягав, що немає проєктної документації. Роботи проводилися за кошти поточного ремонту. Та яка різниця, поточний і капітальний? Пояснень вимагають і в заступника мера з питань житлово-комунального господарства. Ще конкретно, якому будинку інформація готується за цим? Ну, ви можете самі зробити коментар. Те, що там заужений діаметр, це факт порушення. Профільний заступник зазначає, всі проблемні питання зафіксовані і будуть розглянуті. Аби Суми без проблем увійшли в опалювальний сезон, допомагатиме місто обласна влада. Сумські облдержадміністрації занепокоєні тим, що в місті досі не розробили схему теплопостачання. Обласні посадовці взяли вирішення проблеми під свій контроль. Розпочати нараду з підготовки міста Суми до опалювального сезону вчасно не вдається. За круглим столом немає профільного заступника міського голови. Виконувач обов'язків голови облдержадміністрації кілька разів телефонує до мерії, аби знайти посадовця. Добре, ми вже не сподівалися, що до нас вийде. Причина зібрання – серйозні питання стосовно системи централізованого теплопостачання у Сумах. Я хотів би, щоб ми конструктивно за цим таким круглим столом поговорили про ті проблеми, які сьогодні існують, і поки ще є в нас час до опалювального сезону, ми могли їх виправити. Представники громадськості, які займаються питаннями ЖКГ, інформують, термін дії старої схеми теплопостачання сплив 2 роки тому. Нова досі не розроблена. Як наслідок, система централізованого теплопостачання Сум опинилась поза правовим полем. До сьогодні ми маємо факт того, що схема відсутня з 17-го року. Тобто тарифи вже нинішні, вони не є обґрунтовані відповідно до чинного законодавства централізованого теплопостачання. Система загальна, в тому числі і ТЕС, не може розмитуватися у відповідності до норм чинного законодавства. Профільний заступник Сумського міського голови з цим не погоджується. Якщо були б якісь порушення там, або необґрунтований тариф би був, НКРЕКП б ніколи б його не пропустила. Просто так би ніхто б не прийняв тариф би той же самий. Знаючи, що це один із найдорожчих послуг на сьогоднішній день – це тепло.
Що стосується схеми теплопостачання, то над її створенням працюють. На місці не сидимо, робота ведеться. Це не то, що там в 16-му році закінчилася схема і все, ми нічого не робимо. Робота ведеться, це робота, нам потрібен документ, який буде робочий, який буде нужен. Як швидко, це все вже буде залежати від того, які дані будуть, як вони будуть обробляватися. Те, що схему теплопостачання Сум розробляли, підтверджує представник Сумського державного університету. Документація готова на 70%, але не вистачає даних від мерії. Готові продовжити роботу і завершити у разі отримання всіх вихідних даних, зокрема схеми міста Суми, схематичного плану міста Суми, то робота може бути закінчена за 2 місяці. В обласному управлінні ЖКГ не розуміють такого безвідповідального ставлення сумської влади до системи теплозабезпечення міста. 16-й рік закінчився 2 роки тому. А ми тільки ісходники видаємо. 2 роки це пройшло. 18-й рік. Сьогодні 18-й. 18-й зараз плюнемо, завтра 19-й буде рік. Ну, час же йде. Терміни запровадження заходів підготовки до зими, визначені головою ОДА, Суми вже порушили. Абсолютно у нас немає ніякої цілі там зараз там бити чи якось там хаяти міську раду. Ми, як обласна державна адміністрація, зараз включаємося в цей процес для того, щоб він пришвидшився в інтересах мешканців міста Суми. А це майже третина мешканців Сумського області. Міста Суми – це ж не відокремлена частина, це також частина Сумської області, і ми також, як керівники Сумської області, несемо за міста Суми відповідальність. І щоб не вийшло так, щоб зараз ми, знаєте, замилюємо очі, там замощуємо все плиткою, все красиво робимо, а не зважаємо. Звертаємо свою увагу на фундаментальні речі, і потім будемо розкопувати. Так як в моєму дворі в минулому році 4 рази розрило новоукладений двір, красивий, гарний, якому порадувалася, але недовго, пару тижнів. На засіданні вирішили зібрати спеціальну нараду і створити дорожню карту для вирішення проблем, пов'язаних із розробкою схеми теплопостачання міста Суми. Дмитро Сіманенко, Максим Ткачов, АТВ. По 350 тисяч гривень отримають 60 сумчан – учасників АТО для придбання житла. Таке рішення було прийнято на сесії Сумської міської ради. Про інші питання сесійного дня – в нашому сюжеті. Депутати збираються довго, тож друге засідання сесії починається із 20-хвилинною затримкою. У залі учасники АТО нагадують міському голові та обранцям, що не всі їх вимоги стосовно виведення зі складу земельної комісії 2 її членів виконані. Так, представника фракції БПП «Солідарність» виключили у липні, а депутат від «Батьківщини» досі у складі комісії. По Сєвченко рішення прийнято, а по Калініченко ще не прийнято. Як бути? Як ми без нього його будемо виводити? На основі чого? Тобто проєкту рішення такого немає. Так, будь ласка. Тоді просимо підготувати цей проєкт рішення. Деякі депутати критично ставляться до вимог учасників АТО щодо змін у складі земельної комісії. Ви знаєте, ну якийсь треш. Тоді у мене, я теж громадянка міста, у мене зараз дійсно запитання. Ви що, не домовилися? Ціна питання велика? Чи як? Після нетривалої дискусії обранці та міський голова погоджуються розглянути питання кадрових змін у земельній комісії під час наступної сесії. Черга за депутатськими запитами. У фракції «Опозиційний блок» вимагають від міської влади пояснень, чому у Романському мікрорайоні на вулиці Котляревського для 12 тисяч місцевих мешканців досі немає медичної амбулаторії. Нагадують меру, що пройшов майже рік після озвученої ним обіцянки її відкрити. До цього часу, крім сотрясання воздуха, нічого не було зроблено. Тому я прошу дати відповідь, на якому етапі, що взагалі відбувається навколо цього питання. Тому що і міський голова казав, що буде там зроблено, ну нічого, з мертвого місця взагалі не зрушено питання. Депутати запит підтримують, міський голова його не коментує. Фракція БПП «Солідарність» у своєму запиті звертає увагу на стан території в районі Студентського пляжу. Хай журба пройде по тій території і побачить, що там робиться. Від одного мосту до іншого мосту, там просто жахіття, такі оті розвалені туалети. Я не буду показувати, що там в туалетах, але ви всі дорослі люди і розумієте, що які гори там знаходяться. І гори сміття, і шприци, чого тільки там немає. Обранці підтримують вимогу навести лад на цій території. В порядку денному в першу чергу вирішують розглянути питання про надання одноразової цільової допомоги на придбання житла учасникам АТО.
Міський голова вимагає, аби його коментар з цього приводу почули усі. Вкраще. Ми з вами сьогодні виділяємо 60 учасникам АТО, які згідно цього положення і програми визнані такими, що мають першочергове право житла. Це фіксована сума кожній родині 350 тисяч гривень. Загальна сума 21 мільйон. Я, шановні друзі, прошу вас підтримати. Депутати визначаються голосуванням. «28 за. Питання прийнято. В цілому з пропозиціями рішення прийнято. Дякую. Спасибо за те, що підтримали ветеранів АТО і прийняли таке рішення. Ну і поздравляю, я це говорю і від себе, і від всіх ветеранів АТО, які зараз отримують ці 350 тисяч. Ну а ветеранів АТО, це 60 чоловік, які отримують гроші, я поздравляю. Спасибо вам ще раз. Дякую. Дякую. Після цього депутати розглянули кілька десятків питань, пов'язаних із орендою земельних ділянок, інвентаризацією земель комунальної власності та наданням дозволів на розробку проєктів землеустрою. Також підтримали електронну петицію, в якій сумчани рекомендують міському голові та посадовцям мерії пересісти на велосипеди або ж ходити на роботу пішки. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Європейська модель донорства на Сумщині. Ефективна співпраця влади, бізнесу та громадськості. Сумська область на сьогодні є центром донорського руху України. Досвідом створення сучасного центру служби крові сумські трансфузіологи поділилися на засіданні круглого столу за участю представників Міністерства охорони здоров'я України. Посадовці МОЗу переконані, напрацювання сумського центру служби крові необхідно врахувати при реалізації медичної реформи. 9 років тому сумчанка Ганна Гропинич, ще навчаючись в університеті, вирішила стати донором крові. Але тоді, розповідає учасникам круглого столу, нічого не вийшло. Але цей шлях прорвався приблизно після другої донації вже, тому що умови, які були тоді на станції переливання крові, вони трошки страшили. А пізніше для того, щоб стати постійним донором, необхідно було пройти нескінченне коло лікарів, аналізів, принести купу довідок. І це дуже втомлювало, тому ця історія скінчилася, була дуже довга пауза. Під час цієї паузи станція переливання перетворилася на обласний центр служби крові – сучасну установу європейського типу. Але дівчина про це не знала, а розповідям знайомих про зміни на краще не вірила. Однак, коли погодилась пройти донацію на користь онкохворих дітей, була вражена побаченим. Відчуття від відвідування цього центру, вони були схожі на відчуття від екскурсії на космічний корабель, чи, можливо, в головний офіс Google, чи щось на кшталт того. Тому що все виявилося дуже на високому рівні, але особливо вразило ставлення персоналу до донорів. Причиною цих змін стало те, що 2009 року обласна влада в рамках державно-приватного партнерства реформувала комунальну установу в акціонерне товариство. 75% акцій відійшли інвестору ПрАТ «Біофарма», а 25% залишилися в облраді. Як результат, якісно новий рівень надання послуг та безпеки. Що стосується довіри людей до оновленого закладу, то вона безпрецедентна. 190 донацій на 1000 населення у Сумах. З'явилася можливість оперативного і безоплатного забезпечення компонентами крові онкохворих дітей. Обеспечение для дітей, що дуже важливо, 100% безоплатне. Наші пацієнти отримують лечення в київських центрах, в Ахмадіті, в центрі крові. Дуже часто поиск донорів, обслідування донорів ложиться на плечі родителей. І причому там требування обслідувати донорів в платних лабораторіях, що для родителей кожне обслідування 600 до 1000 гривень стоїть. Йде співпраця між лікарнею, коли наші лікарі роблять определений заказ компонентів, і доставка відбувається без участі родителей. Тобто все своєчасно відбувається. Це дуже важливий фактор в цілому в протоколі лікування, в цілому виживаємості дітей в період лікування. Про ефективність цієї моделі державно-приватного партнерства свідчить і те, що Суми та область витрачають на компоненти крові 5 мільйонів гривень. В той час як Київська область, не враховуючи столицю, 35 мільйонів. І це при тому, що кількість населення приблизно однакова. Керівники Сумщини зазначають, співпраця з інвестором повністю виправдала себе. У мене тут справочка є така,
що дійсно лучшого центру крові в Україні немає. Я дуже задоволений, і співпраця обласної ради з центром донорства, з Сумським центром, значить, і з фірмою «Біофарма», поки я тут, значить, будуть на тому рівні, якому воно є. З боку обласної державної адміністрації ця структура може сподіватися на будь-яку підтримку. Ми допомагали, допомагаємо, буде допомагати як і адміністративними методами, так і власним прикладом того, що потрібно робити кожній свідомій людині, кожному свідомому громадянину. За круглим столом і представники Міністерства охорони здоров'я України. Що собою являє обласний центр крові, вони вже побачили і оцінили. Переконані, досвід Сумщини має бути поширений в інші регіони, а також використаний у стратегії формування державно-приватного партнерства в контексті реформи охорони здоров'я. Головне пробувати, той, хто буде перший, той виграє найбільше. Приклад, знову ж таки, вашого центру крові є яскравим. Стратегія, я думаю, що ми точно в цьому році маємо її підтвердити. Я вже говорив колегам, що в нас буде зміни до декількох наказів Міністерства охорони здоров'я, які стосуються впровадження контролю якості і директив ЄС, якби запровадження. І дуже розраховуємо на те, що досвід, який був в Сумах, якби можна буде застосувати при підготовці цих документів і стратегій. Серед інших аспектів, які зацікавили представників МОЗу, те, що в Сумах донори користуються і загальнодержавними пільгами, і місцевими. Так, за рішенням Сумської міської ради, донори мають 25% знижку на комунальні послуги, безкоштовний проїзд у комунальному транспорті, а також щорічну матеріальну допомогу на оздоровлення. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. От можуть же сумчани, коли хочуть. Робота центру крові має стати прикладом для наслідування для всіх комунальних служб. Скажете, для цього потрібно багато грошей? Так, в бюджеті вони є. А якщо ще й підприємці включать своє свідоме ставлення і підключать фінансові можливості, ми матимемо місто мрії. Перелину Сумщини обласний художній музей імені Ніканора Анацького реставруватимуть. Почнуть із заміни вікон та каналізаційних мереж. Ці та інші питання обговорили на містобудівній раді. Своє зібрання його учасники розпочинають із привітань будівельникам з нагоди їх професійного свята. Побажати, щоб в наступному році, в цьому році у будівельників завжди були міцні фундаменти і ніколи не протікала ваша криша. Щоб ваші будівлі завжди, об'єкти здавалися в експлуатацію без будь-яких проблем. Здоров'я і головне, щоб переходили до нас, в нашу сумську громаду будівельників, більш молоді спеціалісти. Саме молодь буде більш креативно підходити до питання будівництва нашої області. На засіданні містобудівної ради головне питання – необхідність реконструкції Сумського художнього музею пам'ятки архітектури місцевого значення. Його стан просто жахливий, в аварійному стані. От тому нам конче необхідно зробити всі можливості зробити для того, щоб відновити наш Сумський обласний художній музей. Бо ті речі, які ми зберігаємо, речі світового рівня, вони не можуть знаходитися в такому приміщенні. Управління капітального будівництва Сумської ОДА визнано замовником робіт. Фахівці представляють ескізний проект реконструкції головного корпусу художнього музею. По-перше, ми хочемо показати концепцію. Як проєктувальники бачать дане будівництво в наступному, обласна рада на сесії передбачила кошти на будівництво, заміну вікон і заміну каналізаційної системи. Це те, що першочергово потребує для даного музею. Містобудівна рада погоджує питання ремонту і його необхідності. Впродовж зібрання слово беруть юні зодчі. Разом із заслуженим архітектором України Володимиром Биковим вони мріють втілити у життя свої задумки стосовно театральної площі. Певні, вона відіграє не лише важливу містобудівну, але й культурну роль у житті Сум. Унікальна театральна площа тим, що це перекликається два століття. Во-первых, з одного класичний неокласицизм, який Шольц зробив, потім ми бачимо наш театр, тема музею виходить уже на пространство сюди, театральної площі і так далі. Тобто, от це те, що іноді ми називаємо радикально, але для Європи це вже звичайна історія. Це вже, да, для нас. Тобто, треба просто по чуть-чуть как бы, внедрять всі європейські вже норми в наше сознання. Вот это как попытка такого внедрения. Смелая попытка. Будем считать. Чи вдасться ця спроба, покаже час. Щодо музею, то за його порятунок візьмуться найближчим часом. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ.
А своє професійне свято будівельники відзначають цієї неділі. Напередодні кращі представники галузі отримали грамоти, квіти та щирі слова вдячності за щоденну нелегку працю. У Палаці культури «Хімік» відзначають своє свято представники однієї з найповажніших професій – будівельники. Цілий рік і в морози, і в спеку вони розбудовують Сумщину. Зводять житлові будинки, промислові і соціальні об'єкти. Атмосфера урочиста і зовсім не робоча, але всі в залі говорять виключно про свою почесну місію. Завдяки будівельникам повиростали лікарні, школи, дитячі садки, вся інфраструктура, на яку ми маємо на сьогоднішній день. І це, на мій погляд, це дуже цікава і сама востребована професія у нашій державі. Передвер'ї такого свята для всіх будівельників, а це дуже велике свято. Хочу побажати всім будівельникам наснаги, здоров'я, нових проєктів, щоб вони всі втілилися в життя. Ну і достойно, щоб їхній труд цінився. На Сумщині ціла когорта будівельників, які без перебільшення присвятили будівництву все своє життя. Мають колосальний досвід, реалізовували грандіозні проекти та створювали унікальні об'єкти. І за свою віддану багаторічну працю відзначені званням «Заслужений будівельник України». Сьогодні в один голос говорять, це не просто професія, а їх покликання. Я сьогодні день праздника дав цьому, цій своїй професії 28 років. Мені щось зроблено і в інших містах зроблено. Мені дуже приємно. Мені хотілося, щоб будівництво процвітало. І професія строїтеля була поважна. Я хочу своїх колег, в першу чергу, друге питання, молодих сьогодні будівельників, свій коледж, технікум, поздравити наших тих, хто що нас учили, ті, що сьогодні, з великим-великим святом, професійним День будівельника. Щастя, здоров'я вам і успіхи. У мене були, ну, хороші люди впереді мене. Кравченко Олександр Осипович ушов із життя. Десяток лет старше меня, но все равно было чему учиться. И такие подходы были, уважение было взаимное, понимаете. Не знаю, даже вот сейчас передать тяжело. То, что мы сейчас делаем, мне кажется, что мы не работаем, а играемся. Вот определенная категория что-то чувствует, а вот строители потеряли уважение, потеряли отношение к ним. Сегодня такой замечательный день, и мне все равно хочется поздравить всех. И вас, что вы нашли время прийти пообщаться со строителями. И, конечно, всех строителей. Батько був мастеровий, робив все, що необхідно було для будівництва. Вікна, двері, все на світі. І хотів, щоб хтось з дітей був будівельником. Дуже цікаво було, тому що зустрів я таких людей дуже визначних у будівництві, які багато зробили не тільки для Сумщини, а в цілому і для України. Молодші колеги-будівельники, незважаючи на складні умови праці та велику відповідальність, теж запевняють, ні на мить не пожалкували про вибір фаху. Говорять, професію обрали серцем, а значить, точно не помилилися. Запорукою свого успіху називають якісне і сумлінне виконання завдань та вдячність замовників. Це дуже цікава професія і я думаю, що це дуже потрібно, тому що ми повинні зараз піднімати країну, будуватися для наступних поколінь. Щоб була робота, а руки завжди знайдуться. Задоволений до кінця днів своїх. А чому обрали такий шлях? Така життя, не знаю. Понравилось. Наснаги, здоров'я, виконання обов'язків. Ну і підростаюче покоління треба воспитувати. Депутат Сумської обласної ради Микола Войтенко говорить, будівельна галузь – це локомотив розвитку економіки і держави.
І тому професія має бути найбільш поцінована в нашій країні. Будівельна галузь виконує поставлені завдання, в тому числі по своєчасному якісному ремонту, реконструкції об'єктів бюджетної сфери. І за це їм велика вдячність. Ми будемо далі підтримувати будівельників, наскільки це можливо. Ми от переглядали там їм зарплату по галузі, і от міська рада прийняла рішення виділити там на квартири атошникам. Це буде стимулювати розвиток будівництва. Але тут потрібна державна підтримка. І ми вважаємо, що держава повинна створити належні умови. Щирі слова вдячності на адресу будівельників звучать від керівництва міста і області. Сьогодні ми вшануємо ветеранів будівельної справи, тому що все, що нас оточує, дороги, будинки, будівлі, лікарні, все це створено руками будівельників. І це дуже тяжка, така самовіддана праця. Хочеться побажати їм міцного здоров'я, успіхів в роботі, родинного затишку. І хай в Україні запанує мир. І ми дуже вдячні всім будівельникам Сумщини і вітаємо їх з професійним святом. Будівельники – люди, які кожен день йдуть на роботу і виконують свій обов'язок, професійний обов'язок. Я бажаю вам, щоб за цей обов'язок, за вашу роботу ви отримали нормальну заробітну платню. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі, тому що від ваших успіхів залежить благоустрій і добробут кожного сумчанина, кожної сільської родини. Від вашої роботи залежить, яким буде майбутнє наших дітей в нашому місті, в нашій країні, які ми будемо їх будувати. І звісно, ми повинні це робити разом. Це одна із небагатьох галузей, яка нарощує свою міць, працюють з кожним роком все краще і краще. Я задоволений, що наші будівельники розвиваються, покращують свої технологічні бази, надаються якісніші послуги, будують найкраще житло в нашому місті. За сумлінну працю і глибока пошана. Творчі колективи Палацу культури «Хімік» своїми виступами подарували будівельникам святковий концерт. Марина Карпенко, Сергій Метенко, АТВ. А от сучасна молодь вміє правильно збудувати своє дозвілля. Сплави на байдарках, спортивні ігри, політичні дебати та вибори президента. На Сумщині вдруге відкрили триденний табір «Сумка-кемп». Міні-країну представники громадської організації «Батьківщина молода» організували поблизу села Грунівка, що у Краснопільському районі, а до участі запросили усіх бажаючих. Про день у молодіжному таборі «Сумка-кемп» – матеріал наших кореспондентів. До молодіжного табору «Сумка-кемп» поблизу села Грунівка Краснопільського району на триденний відпочинок з'їхалися майже 40 учасників із Сумщини, а також Київської та Харківської областей. «Батьківщина молода всеукраїнська проводить такі таборування в різних регіонах, зокрема в Одеській проводиться, в Черкасах, в Хмельницькій області. І ми вже також другий рік проводимо таке таборування. Тут дуже гарна природа, краєвиди хороші і місце підходить для того, щоб таку кількість людей поселити». Тут, на березі Псла, в імпровізованому містечку облаштували все, що необхідно для життя. Намети, їдальня, зони для ігор та відпочинку, душові та, звісно ж, кухня. «У нас взагалі є відповідальні люди, які працюють на кухні, які відповідальні за сам процес готування. Також у нас розподілені ще з початку таборування чергові по 2-3 людини, яка під час кожного прийому їжі допомагає тут чи щось там нарізати, чи готувати. Ну, все в такій дружній атмосфері, все в дружній обстановці». Сніданки, обіди та вечері готують на вогнищі. Так, говорять кухарі, значно смачніше. «Сьогодні у нас макарони майже по-флотськи. Як це майже? А замість фаршу ми використовуємо в даній страві сосисочки. Протушені за очами, смачно пригощаємо людей для того, щоб, розуміючи те, що ми на природі, свіже повітря для підтримки сил. Такий у нас перекусик. Всі здорові, всі накормлені, всі щасливі». А щоб гості табору почувалися по-справжньому здоровими та щасливими, для них організували різноманітне спортивне дозвілля. На вибір страйкбол, волейбол, теніс, навіть угорський футбол, де за м'ячем бігати доведеться ось у таких спеціальних хендмейд-окулярах із пластикових стаканчиків. «Вони ще не знають цей сюрприз. Я думаю, що вони будуть просто в шоці.
Улюблене заняття, говорять учасники сплави на байдарках. І місце тут на Пслі підходить як найкраще, і погода чудова. Ми пливемо отсюда от і просто прямо в одну сторону. Тобто, смотрим, там хто-то устал, должен бути заключаючий, тот, хто в началі стартує. Ну, тобто, працюємо в команді. Лагерь дуже хороший, дуже крутий, мені дуже подобається тут знаходитися. Я ніколи не приймав участь в подобному роді лагерях. Спасибо організаторам, лучше, просто молодці. Поруч із розвагами та обідом для учасників молодіжного табору «Сумка Кемп» проводять суспільно-політичні ігри та дебати. Організовують вибори президента табору, моделюють роботу міської ради, під час якої юнаки та дівчата можуть проявити свої управлінські якості та перейняти досвід у дорослих колег та друзів. Це чудово. Я скажу, що дивлячись якраз на суспільний договір Юлії Володимирівни Тимошенко, тут я в якому вона якраз одну з перших таких щабелів віддає молоді, їх розвитку, їх участі в розбудові країни, це чудово. І я думаю, що якнайбільше молоді буде залучатися до цієї доброї справи, яку започаткувала батьківщина молода Сумщини. Після триденного відпочинку на Сумщині члени громадської організації «Батьківщина молода» збираються на всеукраїнське таборування, яке пройде у Каневі. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Як ви проводите своє дозвілля – виключно ваша справа. Головне, як кажуть люди старшого покоління, без фанатізму. А якщо серйозно, за висловами Ентоні Хопкінса, кращі працівники більше за інших працюють і більше інших відпочивають. На сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.